Протягом 20 років на території Нікопольського краю працював археолог Борис Миколайович Мозолевський. Він здійснив великомасштабні роботи з дослідження більше ніж 150 курганів і в період розкопок виявив чимало кам'яної пластики, що відноситься до доби бронзи, тобто 3-2 тисячоліття до Різдва Христового. За відсутності можливості перевезення цих історичних пам'яток до Києву, Мозолевський біля польового табору створив лапідарій, де була розташована знайдена кам'яна пластика. На жаль, так сталися обставини, що польовий табір експедиції був фактично знищений. І ця виставка кам'яної пластики «Просто неба» залишалася під загрозою повного знищення. Ніщо би не зупинило бульдозери чи екскаватори, як кажуть, на їх шляху, щоб визволити цю територію. Тому, узнавши про цю ситуацію, я звернувся до депутата обласної ради Олександра Ісаковича Фельдмана з проханням надати допомогу нашому музею, врятувати цю колекцію. На що було, як кажуть, проявлено і розуміння цієї справи, і допомога. Таким чином, каміння доби бронзи з дозволу начальника Орджонікідзевської експедиції Сергія Поліна перевезли до Нікополя. Це стало цінним поповненням фондів краєзнавчого музею, який протягом 2 років веде роботу по розбудові своєї території. Ми поставили за мету створити перед входом в Нікопольський краєзнавчий музей сквер-музей пам'яті Бориса Миколайовича Мозолевського і тут розмістити всю ту кам'яну пластику, яка була на базі під Шолохова. Залишаються тільки земляні роботи і, власне, розміщення самих виставок кам'яної пластики тут перед входом в музей, щоб наступний рік уже у нас отут була краса. Перевезення історичної пам'ятки до Нікополя не оминула своєю увагою деяка місцева преса. Щоправда, в своїх публікаціях вони надрукували неперевірену інформацію. Дуже прикро зараз читати в деяких місцевих газетах про те, що вони друкують неперевірену інформацію і прославляють тих людей, чиїх заслуг немає в жодному разі. Шановні газетарі, газети «Репортер», якщо ви думаєте, що показувати неправду у своїх публікаціях – це гідно вашої газети, то я вам скажу, що вам люди вже не вірять. Як би там не було, та завдяки свідомим городянам історичні пам'ятки, роздобуті Борисом Мозолевським, найближчим часом прикрашатимуть подвір'я Нікопольського краєзнавчого музею.